На календарі 3 червня, середа. Сонце зійшло о 5 годині, захід о 20 годині 40 хвилин. Тривалість дня 15 годин 40 хвилин. Місяць у стрільці. Йде 17-та місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Олена, Кирило, Михайло, Федір. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народними прикметами, якщо в цей день негода, то й осінь виявиться непогожою. А зараз якою буде погода 3 червня? За даними синоптиків у Миколаєві та області, протягом усього дня погода буде сонячна, без опадів. Вітер північно-східний – 2,5 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 764 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря – 40%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 16 до 23 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 23-27 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 14 до 19 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 22-29 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 33 градуси тепла була зафіксована у 1962 році, а мінімальна – 8 градусів тепла у 2008 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 3 червня? Овни. Сьогодні ймовірний візит друзів або родичів, який дасть можливість приємно провести час. У багатьох овнів може з'явитися прагнення до популярності, світських розваг, до веселощів. У другій половині дня слід бути обережним, оскільки може виникнути конфлікт з кимось із близьких. Присвятіть цей день домашнім клопотам, сім'ї та дітям. Тельці. День рівноваги, отримання космічної енергії. На роботі і вдома відновлюється стабільність. Зірки рекомендують тверезо оцінити дійсність і не ганятися за порожніми проектами. Більше думайте про власний прибуток, ніж про відстоювання своїх поглядів та переконань. Близнюки. Небезпечний напружений день. Творчий потенціал значно впав. Зірки попереджають, що десь поруч з вами ходять неприємності, тому постарайтеся уникати необережних висловлювань та зловживання алкоголем. У сфері інтимних відносин можлива нестабільність, втома і розчарування вірогідні так само, як і радість від спілкування. Раки. Емоційне життя може бути нестабільним, посилиться відчуження і підозрілість по відношенню до оточуючих. Вам буде здаватися, що всі втручаються у ваше особисте, вічно приховане життя і позбавляють вас від свободи дій. В цей день рекомендується усамітнення. Леви. Сьогодні у багатьох левів може з'явитися прагнення до популярності світських розваг. День сприятливий для подорожей, піших прогулянок, спілкування. Присвятіть цей день домашнім клопотам, дітям та сім'ї. Діви. Конфліктний фон попередніх днів згладиться. Ви на шляху до гармонії. Можете будувати плани відносно роботи та відпочинку. Цей день сприятливий для ділових зустрічей, важливі заходи краще призначити на вечір. Візит друзів або несподіваний сюрприз дадуть можливість розслабитися та відпочити. Терези. Сприятливий день. Представниці прекрасної статі можуть отримати знак уваги від чоловіка або близького друга. Вони опиняться в центрі уваги друзів та членів родини. Однак зірки не радять серйозно займатися сердечними справами. Ваші надії можуть бути зруйновані з самого початку. Скорпіони. День відзначений підвищеною дратівливістю. Гранично обережні повинні бути неврівноважені люди з чутливою нервовою системою. Тим, хто любить виділитися або відзначитися, рекомендується дотримуватися розумних меж. Якщо сьогодні вам запропонують поїздку, не погоджуйтесь. В дорозі чекає невдача. Стрільці. Небезпечний день, емоційна нестабільність і вразливість, різкість у висловлюваннях або легковажне ставлення до можливих витрат може не тільки негативно позначитися на результатах роботи в професійній сфері діяльності, але й при несприятливих умовах стати причиною серйозного конфлікту з близькою людиною. Козероги. Сьогодні ні в якому разі не слід приймати кардинальних рішень. Будь-які ваші дії можуть обернутися проти вас. Можливі негаразди в особистих відносинах швидше за все пов'язані з вашим прагненням, у що б то не стало, втілювати в життя те, що ви вважаєте правильним. Постарайтеся не звалювати на себе непосильні обов'язки.
Водолії – день, відзначений зростанням духовних, творчих і сексуальних можливостей. Необхідно переосмислити накопичений досвід. День сприятливий для планування соціальних і творчих контактів. Не прислухайтеся до чужої думки. Зайва довірливість спричинить фінансові втрати. Риби. День, відзначений зростанням творчих здібностей. Любителям екстравагантності вдасться здійснити найсміливіші ідеї та реалізувати свою індивідуальність. Можливо, у вас з'являться нові ідеї, які вплинуть на світовідчуття. Емоційний стан риб значно посилиться завдяки романтичному вечорю при свічках з коханою людиною. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!